Народний будинок клоунів завітав до Дніпра із прем'єрою «Орфей та Евридіка». Весь репертуар театру, авторський, п'єси, що грає колектив, не можна побачити ніде більше. Автор «Орфея та Евридіки» – Борис Барський, поет і актор за сумісництвом. Він же і виконує одну з головних ролей. Режисер постановки теж дісталася роль Георгія Ділієва, ми побачимо в образі фея. У мистецьких колах кажуть, найважче зіграти п'яну людину. Як це вдалося авторові п'єси, дивіться далі. Виставу «Орфей та Евридіка» актори театру «Маски шоу» готували близько місяця. Вона не має нічого спільного з міфологією, окрім назви. Це не трагічно важка п'єса, а запозичена із життя проблема в комічній формі. В «Орфея і Евридіки» тема алкоголізму. Она близка всім актерам мужского состава, то есть все имеют богатый опыт. Вот, ну, как-то ну, на уровне равно... дилетантства, самодеятельности. Нет, на уровне профессионалов. Но, в принципе, мы вот как-то так сохранились. Мы еще там не скатились до конца. Скатиться по наклонной очень просто. Подняться очень-очень тяжело. Все. Мы даже думали, как-то, может, переименовать, сделать более коммерческое название «Евреи» и «Евридика», к примеру. Вот если представить себе, к примеру, Ромео и Джульетта остались живы, они поженились, счастливо жили лет 30, наверное. Во что бы превратились их отношения? Это взаимоотношения мужа и жены, которые очень долго прожили вместе и которые друг друга на дух не переносят, но и друг без друга не могут. За сюжетом спроби Орфея показати, що чоловік головний у родині, не мають успіху, адже він трохи побоюється дружину. Там є з самого початку такий небольшой діалог, дуже хороший, коли він від неї спрятався під диван. Вона говорит, ну вилазь із-под дивана. Он говорит, сказал, не вылезу и точка. Я буду жить здесь постоянно, как Диоген в вонючей бочке. Я буду спать здесь, есть и пить, умру здесь. Она говорит, вылезь, окаянный. И он так высовывается из-под дивана и говорит, а кстати, ноги надо брить. Вся заросла, как обезьяна. Сплошная шерсть, не видно ног. Ты что, сдурел, мисс? Вот ну, конечно, не дай бог. Но могут блохи завести. На щастя персонажів, суперечки завершуються хеппі-ендом. Дніпро – одне із п'яти міст, де прем'єрну виставу глядачі побачили першими. Дніпропетровск для мене близький город, тому що я закінчила Дніпропетровський університет, механіко-математичний факультет. Ми вже от зараз, буквально за півтора року, ми вже п'ятий раз приїжджаємо в Дніпропетровск. І не тільки в Дніпропетровск, у нас великі тури. Год назад у нас був юбілейний тур, ми посетили взагалі 28 городів України. І ще більше мене навіть радує, що люди в маленьких городах нас чекають. Близьким Дніпро є не лише для директорки масок шоу. Бабуся режисера театру також мешкала у нашому місті. Тож Георгій Дилієв частенько приїздив сюди на канікули. Наступні покази «Орфея» та «Евридіки» відбудуться у Києві та Сумах. А можливість оцінити майстерність акторів уже мали Херсон та Запоріжжя. Мы играли в Запорожье, и мы только-только начался спектакль, и вот первые репризы какие-то пошли. Большой зал, тишина, все внимательно смотрят, и вдруг хохот ребенка, который первый понял эту репризу, он так громко засмеялся, и все это дало какую-то направленность, уже атмосферу создало. А настрій глядачам створюють самі актори, що крім текстових частин і реприз, виконують на сцені танцювальні та музичні номери. Головну роль Евридіки грає єдина жінка колективу – заслужена артистка України Наталя Бузько. Напередодні виступу в Дніпрі режисер запевнив – 27 листопада вона просто не може зіграти погано, адже ця дата – її день народження. Тим часом глядачі таких альтернатив і не розглядали. Любов з дитинства.
мы выросли на этих персонажах. Теплые воспоминания, живой юмор, который свойственен именно этому коллективу, которого больше нет ни у кого. Юмор мне нравится тем, что нужно догадываться еще. Нужно немножко иметь чувство юмора, догадки и отдыхать. Прекрасные артисты. Почему пришли, никогда не было. Очень интересно. Тоже с самого детства смотрела эту передачу. Остались самые хорошие такие впечатления. Вот хочу уже в более зрелом возрасте посмотреть. Знаете, в жизни так много всего напряженного, а так хочется просто расслабиться, чтобы рассмеяться от души, забыть, проникнуться. Вы знаете, сейчас немножко у нас тяжелая обстановка в стране, то хочется немного вот тепла, добра, хочется позитива. Они это, ну, излучают просто. Минулого року «Маски-шоу» увійшли до книги рекордів Гіннеса України, як єдиний комедійний колектив, що протягом 30 років із дня заснування не змінював акторського складу. Як було 6 акторів, так і залишилось. Тепер, кажуть артисти, є можливість популяризувати українську театральну культуру, адже гастролі російських труп не пригнічують розвитку вітчизняного мистецтва.